Плине не плине. Головне, що це впливає на росіян. Вони розуміють, що їхній добробут піде донизу. Що вони стануть, коли почує прикордонник чи хтось росіянин, він буде плюватися в його сторону. Вони робляться мордором країною, ізгоєм в світі. І вони будуть їми представниками. Вони розуміють, до чого веде їх Путін. Вони не хочуть того. Не хочете? Виходьте, захищайте свої права. Дуже важливо, що багато молодих людей показують, що ми вони проберуть участь в цих мітингах, блогерів. Я сама от шукаю їх в соцмережах і бачу, що вони постять ці відео. Це дуже важливо, тому що розуміємо, що там, ну про все, що ми не казали, росте покоління людей, які вже не хочуть жити так, як і пропонує фразу. їхній президент. Та, будь ласка, я просто фразу хочу сказати. Сьогодні спілкувався з одним львівським журналістом. Він мені сказав дуже класну фразу, що ми спостерігаємо смерть Путіна в прямому ефірі. Коли б відбувся Брічкріх, коли бліцкрих, так? Тобто не було б багато смертей. От я проаналізував ситуацію бомбардування Белграду, про що говорив Путін? Спеціально подивився в Вікіпедії, зараз можна глянути. Там загинуло півтора тисячі мирних, військових, а солдат НАТО там фактично не завишу. Вони просто бомбардували. А в даному випадку, ви уявіть собі, що до тих мітингів, а підуть трупи, підуть трупи в Москву, в Пітер, в Екенбург, і це буде розхитувати ситуацію. Тому я обіцяв фразу, тому більше говорити не буду, але однозначно, я думаю, що ну, моє глибоке переконання, що ціна питання влади Путіна зараз дуже сильно похитнулася, як мінімум. Я би так сказав. Микола Свідор, так потім з Я сьогодні говорив, не буду називати місце дислокації, скажімо, на Луганщині, так? Там мій товариш воює. Ну він ми вийшли на ефір, він почав співати Коломийку, щоб показати, що нас все нормально. Вони там в касці, ну не під щастям зовсім в іншому місці. На їхнє глибоке переконання. Вони кажуть, що вони мають чим зустріти, що все правильно сказав, Руслан чи Володя, що не все використано так, і навіть дуже не все. На його перекладання, якщо пройде 4-5 днів отакої тягамотини, то напруга спаде. Ну, ми не говоримо зараз там про застосування путіним ядерної зброї, тому що в голові може бути будь-що, але там теж не всі смертники в Росії. Зараз дуже може вплинути на російське суспільство, яке опущене, воно опущене ліквідацією засобів масової інформації. Ліквідацію свободи слова, ліквідацію альтернативної думки. Але на нього найбільше враження може справити, на думку воїнів, які зараз в АТО, і, на мою думку, кількість трупів, які приїдуть в Росії. Навіть не техніки, не БМП, не БТРи, не літаки, не вертольот. Кількість трупів, коли їхня кількість стане критичною, не 100 чоловік, не 200 і не тисячу. Так, Росія велика, там баби, що наражають, але під це треба час. І коли ці всі похорони відбудуться в Росії, тут можуть допомогти громадяни України, які сидять в соціальних мережах. Тому що якщо на рашу скидати кадри з їхніми полоненими, з їхньою спаленою технікою, з їхніми розстріляними солдатами в бою і показувати, що лишилося з їхніх дітей, братів і сестер, якщо там воюють сестри, це тоді багато. це може це і організувати такий багато. інформаційний фронт. То це може справити на росіян незабутні не враження. Це без телебачення, яке на жаль, наше українське не дуже там в Росії представлене. Можна одними соціальними 1, 2, мережами. Я не кажу там фейкіші. Достатньо показати виступ кожного з тих, що там здалися з кемеровської бригади, чи тих двох, що сьогодні всі постили полонених. Виступник каже, я такий, то такий то громадянин міста такого. то та я сам не знаю, що я тут роблю в Україні. І це побачить його мама, це побачить його сестра, це побачать його діти. Але це має бути хтось організатор цієї всієї інформаційної компанії на рівні держави і на рівні громадських організацій, і на рівні тебе особисто та не полі не полінуватись, зайти на російські ресурси, це все викладати і викладати щодня. І ти будеш. Крапля про каплі, сіяти в них в мозку відчуття, що їх підставляють, що їх підставляють в матеріальному плані, що їх підставляють в тому, що вже так не буде. Після того, як Путін зробив, він застосував ракети, всі ж думали, що він піде з ордло, буде розширяти там межі Луганській Донецької Донецькій області, і він вирішив піти в банк і проколовся, тому що його тримають теж. Проку. Путіна теж тримають в приємній теплій ванні. Там не буду зараз згадувати наших політиків ніяких, щоб на всякий випадок. Тому що ми зараз всі дружимо, обнялися і так далі. і Все забуло її. Нікого не згадав, так? його тримають в тепліванні, йому казали, все буде добре. Харків тебе зустріне квітами. Ну що ж, російськомовний там регіон, правильно? Одеса тебе зустріне квітами. П'ять годин із так. І тут, коли прилетіло в Одесу і загинуло 11 наших військовослужбовців і 11 військовослужбовців жінок, я дуже перепрошую. Розумієш? це для самих одеситів. Да за що? Ми що готували наступ на Таганрог, чи що? Чи десь наші диверсійні групи були в Владивостоці? Хоча, може би бажано, щоб і було. Розумію? І Путін зараз для нього мотивація вже не має значення. Всі казали, там Путін буде вигадувати якісь привіди. Він йому це не треба. Всі кажуть, що він параноїк. Так він параноїк, але він хитрий параноїк. Він... Ну, намагався всьому світу показати, а дивіться, що я можу, щоб досягнути, от я не знаю, що хочу Путін досягнути. Ви знаєте? Я не знаю. Так він він хотів задавити Україну. Зараз в нього цього не вийшло. Зараз вони вночі переграють, вони побачать слабі місця України. Ми не повинні дати де вдарити туди. Якщо ми це борони, Боже, не витримаємо, бо це біль, це біль для родичів всіх, хто загине. А якщо ми цього не витримаємо. То це буде для нього просто радість. Ми повинні це витримати. Настали важкі часи, але все одно людство має бути вище від вироків, правильно? Я знаєте, що важливо, Руслан Кушлинське, вам слово. Е, ну, важливо, що все-таки ця інформація уже в Російській Федерації є, що насправді це не просто Луганська Донецька області, так, тому як що він вранці, казав, вранці я, я просто. Ну, в силу своїх професійних обов'язків я моніторю, яким чином подається інформація, в тому числі і в Росії. Ну їхні так звані федеральні телеканали, так вони взагалі намагалися пояснити зранку глядачам. Ну мені здається, що потім вони зрозуміли, що безглуздо що взагалі це тільки от на Луганщині і на Донеччині відбуваються події. Так, от вони намагалися так пояснити, але ну. В інформаційну хвилю принаймні, тут вдалося мені, здається, прорвати. Руслан Кушалинський. Друзі, я би не е, тішився і да. не рекомендував надіятись на те, що хвиля громадського спротиву Москві щось може зробити. Нічого не може зробити. Путін and company контролюють медіапростір, контролюють силовими структурами, затиснуть, заганяють, закатають в асфальт. Крапка повністю і медійно переграють все. Тобто, в них немає альтернативної точки зору. Немає. В них повністю йде лінія. Вони настільки промивають мізки, ефективно закрили будь-які альтернативні джерела, закриють, якщо треба закриють інтернет, скажуть, що погане НАТО, погана Україна, сволочі наступають, закриваємо, обрізаємося. Вони і хочуть, щоб бути, скажімо так, ізольованими. Тобто, сьогодні ми можемо розраховувати тільки на дві речі: це на трупи і це на санкції. Економічні, коли вже ну, так важко буде. Збройні сили. Ну так важко буде. Тобто, ми розраховуємо на свої збройні сили. Чи запрацюють ці ефективно економічні санкції? Великий знак запитання. Ну тому що проти Путіна санкцій немає. Є проти олігархів, які поїхали і гроші які туди відправили, а він їм каже, ха-ха, ви чого з, Рос... з Московії гроші туди переправляли? В Британію, там, е... Францію. Самі винні. Ви винні самі. А ну давайте назад, мені в Московію і сюди, я вам дам зараз. Хитрі, давно свої гроші перекинули там в Гонконг з Китаєм, заховалися і не мають проблем. А дурні, які не, не вірили мені, ось маєте тепер проблему. І вони будуть мати осуд. Друге, він всіх замазав. Всі, хто коло нього є, всі підтвердили, що линери денери, всі промовчали? Промовчали. Підняли жоден, лапки. Жоден ви не виступив проти. Лапки треба. підняли, молодці. Значить, ви всі автоматично замазані в крові. І тихенько сидіть. Я вас їх захищаю. Немає спротиву. Немає. Це пізніше, коли вони вже побачать, що все, опа, нету. Друга частинка. Я не дуже про ці санкції так і переймаюся. Ну, бо санкції, ну, якщо в нього, е, вибачайте, 10 мільярдів, він втратив мільярд? Ну, ну, втратив мільярд. Друга частина. Не пішов би Путін так спокійно воювати, розуміючи, що санкції будуть, якщо би не підтримка Китаю. Вони уклали на 30 років угоду на постачання газу. І ви бачите зараз заяву Китаю. Що вони підтримують Москву, розуміють Московію. Тому він перестрахувався фінансово. Китай, який має величезні фінансові можливості, підтримає Москву фінансово, якщо буде дуже складно. Тому економічні санкції досі не працюють. Сім років включають санкції, які не працюють. Самі вигодували цього північним потоком. І мовчали, вигодували його. До речі, дали так. можливості, і, дали. Скільки разів ми в цій студії, в тому числі, говорили, криком що економічний потік призведе до миттєвої так. війни. Оце Але... війна. Оце оце означено. Тобто він вже від економічних санкцій він має альтернативу. Друга частина. Ну якщо хтось там в Рязані і Ліп під Красноярском буде криком кричати, ну. Медведь хазяїн Тайги кинули в берлогу і забулися або пляшка горілки, все, питання всі закрилися. Не, пішов воювати. В армію забрали і пішов воювати. Тобто там все дуже просто. Наше завдання тільки одне: трупи в Москву, іншого варіанту немає. От коли вже баби руски виходять, от проти того вони вже не мають. Якщо їх буде багато, як це було до початку, 14-15, вони купували ці родини. Які криком кричали, що наші вбирають, вони давали гроші. Других дітей безкоштовно на навчання, вони закривали тему. А зараз, якщо ми їх масово не, вже не закриєш, ось це вже буде страшно. Іншого варіанту в нас немає.